Подружжя Репанів радісно визирає з дому. Микола та Тетяна тішаться, нарешті повернувся їхній пернатий сусід. Не бачились аж із кінця серпня, коли чорногузи відлітають у вирій. Лелека позирає з висоти і теж ніби вітається. Чорногуз прилетів 12 березня. За тиждень прибула і його пара. Та наша знімальна група у повному складі. Лелечу сім'ю не застала. Але люди кажуть, птахи хазяйнують удвох. Обживають нове гніздо, яке їм встановили комунальники. Старий стовп завалився торік восени. Люди попросили відновити, бо боялись, що лелеки не повернуться. Приїхали хлопці, з Юра приїхав, вони взяли те гніздо. Там було круглий стовп, вони його переробили. От і приїхали, поставили. Комунальники зізнаються, такий виклик їх спочатку спантеличив, але завзято стали до роботи. Гніздо забрали до КП, переварили усі необхідні деталі та встановили додаткові кріплення. Про добробут птахів попіклувалися місцеві, настелили теплу підкладку з ковроліну. Стовп вбили на 2 метри в землю, аби той не похилився. У нас дуже багато було дискусій, починаючи від того, наскільки вкопувати стовп, так як з кожним роком гніздо все збільшується і закінчується тим, яким кольором його фарбувати. Була все-таки надія, що вони прилетять, що це не дарма це все. І коли я вчора вже проїжджав мимо, просто побачив, що вони на місці. Встигли вчасно, тішиться пан Микола. Того ж дня, як гніздо відновили, лелеки повернулись. Він стежить за птахами вже 50 років. Вони щоліта коло його хати. А колись було захворіли, то прийшли до його двору по допомогу. Чоловік вже знає, невдовзі з'являться лелеченята. Їх зазвичай 4. Вони тоді папа і мама не вміщаються, папа тоді йде на другий стовп, там сідає. От. А тоді вони починають тренуватися, махати крилами, ну, щоб політати. Та найцікавіше, коли вся лелеча родина щодня починає ходити до них у гості. Прямо у дворі отут сидять, да? Цокають, кушають, ідуть. Отак відкриваємо фіртку, вони туди йдуть, попаслися, прийшли і тут ночують. Це ж щастя для людей. Вони ж занесені красну книгу, їх же мало залишилося. І вони тут уже так привикли, що вони на друге гніздо не сідають. Вони оце і на кришу можуть сісти, і сюди прийти, і в кінець огорода там пасуться, віточки підбирають сюди, щоб собі дом построїти. Місцеві вірять, те, що бузьки повернулись, гарний знак. Кажуть, як вони поруч, значить, все буде добре. Валерія Дев'ятко, Юрій Даницький, Дніпро ТІВІ.